Арсенал – это у церкви Игорь Климович Артемович, спортивний директор футболу Бунило Вінниця Паша Романович та сам. Перше запитання до тренера гостей. Арсенал знову виграв, продлив свою победную серію. Думали ви, що так легко буде сьогодні виграти? Ні, я б не сказав, що легка сьогодні була перемога. Ви бачили, перший тайм рівна боротьба, без моментів різних для других рік. Ну що мені вдалося, що другого тайму ще ваша команда трошки зіла. Ну, можливо, у мене таке суперативне враження. Мені так показалося, що вже десь важче поверталися назад. І появилися в нас моменти хороші з правої сторони, один і другий. Ми їх не реалізували, а потім вже забили гол стандартного. Довели м'яч, матч і перемоги. Перелом трапився після того, як вийшов на заміну Пастолатів. Кілька разів ви планували йти в Апанк, тому Пастолатів – це наш основний інтерес, він зараз після правди. Звичайно, його сутність відчувається, якщо він не грає. Але його ще не вистачає на 90 хвилин, тому планували 45-35, так і вийшло. Звичайно, як він виходить, у нас легше нам бати вже хлопців. Через нього можуть обігратися десятки. Уряду приводить нашої команди. На дану хвилину займає третє місце в турнірній таблиці. Чи змінились задачі клуба на сезон? Перший місце? Третє ще не зіграли пунктиці. Завдання нас не змінилось, ми розуміємо, що стягатися з тими даними на Закарпаття, Запоріжжя, Сімферополь, що нам ще не під силу. Міру своїх можливостей вижимаємо, що можна. Якщо ми займаємо, закінчимо сезон п'яте місце, я рахую, що це хороше результат. Є запитання до тренера гостей. Якщо немає запитання до спортивного директора Бунило клубу Нива Вінниця, Паша Маленович. Після першої перемоги такої на виїзді 4-0, здавалося, що сьогодні Вінницька Нива вдома порадує свої вболівання. Що трапилося? Ви повинні розуміти, не буває чудес. Громаді ми зараз переживаємо складну ситуацію в клубі. Що стосується тренерського складу, що офіційно буде визначено і дати ресурси, які може відправляти команду, особливо припомню, що всі ці моменти, звісно, так розв'язується. Після цього питання, ми старалися, що в цьому питанні що команда зробила і допускали ближче життя. Ну, це робота тренера. Я так же само, как и зрители, это я хочу, чтобы команда выиграла, хочу вот это, но, понимаете, не всегда получается так. Я считаю, что работы у нас много, и цель, так, которую мы ставили, и то, что сохранить команду первой лиги, создать, выиграть, выиграть, выиграть,